Шостий міжнародний фестиваль мистецтв «Зірка Різдва» відбувся у Запоріжжі. На думку організаторів, виставки, концерти, майстер-класи, творчі зустрічі та локації для дітей повинні сприяти у справі передачі молоді багатої культурної спадщини. Цього року фестиваль вперше відкривали не на сцені, а у міському фотоклубі – виставкою різдвяних робіт. Докладніше – наші кореспонденти. Відкриття відбувається у міському фотоклубі не випадково. «Зірка Різдва» у цьому році змінила формат. Це вже не як звичайно літературно-музичний, а вже фестиваль мистецтв. До участі долучились художники та фотомитці. У кожного свій талант є. І нам радісно, що до нас приєднуються художники, фотохудожники, журналісти, працівники телевізії. Тобто всі сфери нашого чеського буття, тому що тут ми прославляем Рождество Христово и приносим Ему наши смиренные дары. Кто что может, кто песни, кто стихи, кто картину, кто фотографию, в общем, кому Бог что дал. Зараз тільки у літературний альманах увійшли твори 138 поетів. На сцені очікують виступи близько 30 музик, але це тільки ті, що пройшли конкурсний відбір. И вот сейчас, собираясь здесь, через поэзию, через любовь, люди будут выражать свои чувства, будут говорить о прекрасном, будут говорить о светлом празднике, о будущем, наверное, о своих ожиданиях, да, о грусти, наверное, обо всем. И поэтому такие мероприятия, они должны быть всегда, должны быть везде, а тем более у нас в Запорожье. А на цій виставці вперше об'єднали твори художників та фотомитців. Можно увидеть здесь интересных святых людей, интересные пейзажи, интересные такие находки художников и фотографов тоже. В общем, я думаю, запорожцам это очень понравится. Як поєднується живопис, фотографія та поезія, можна побачити на цій експозиції. Євген Прокоф'єв разом з дружиною демонструють не лише власні твори, а й роботи своїх учнів. Откликаемся на любое приглашение, тем более, если это ну, несет позитив, ну, тем более в наше время, немножко сложного времени, времени перемен, всегда хочется сделать что-то хорошее, положительное, поэтому, тем более эта выставка, она очень положительная. Ніна Речка з Васильівки показує свою хортицьку Мадонну та Різдво. Каждый несет добро по-своему. Вот я могу своими работами, каким-то благоустройством у себя в Васильевке. У нас сегодня очень много интересного. Я думаю, искусство, любое творчество, это есть материализация божественной благодати. Почему я так говорю? Что такое муза или вдохновение? Ведь творческий человек, он понимает состояние своего творчества по-разному. И для него очень важно присутствие этого вдохновения, присутствие благодати Божьей. У вихідні у рамках фестивалю відбулися поетичні читання, майстер-класи та низка концертів. У майбутньому, сподіваються, до «Зірки Різдва» також долучаться представники різних ремесел.